За все берусь, а до кінця не доводжу. Як бути? Друзі, вітаю! На зв'язку Сергій Костюк, коуч-експерт з персональної ефективності. І ми з вами продовжуємо рубрику «За лаштунками консультації», де ділюсь з вами реальними кейсами із власної практики, де з одного боку розглядаємо проблемні ситуації, запити з нашого життя, які в кожен з вас може, в яких кожен з вас може себе впізнати, а з іншого боку розповідаю те, як на практиці своїми клієнтами ми ці запити вирішуємо. Сьогодні запит пов'язаний із відкладанням, із тим, що, я думаю, в кожного в тій чи іншій мірі є в досвіді, де ми відчували лінь, так звану прокрастинацію, тобто відкладання щось. Коли ми мали багато справ і не завершували, ми розфокусовували свою увагу і в результаті так себе перевантажували, що просто не могли діяти. Давайте розберемо сьогодні, що стоїть за лаштунками цих ситуацій, цих подій. Поділюсь з вами, знову ж таки, реальним кейсом, як такі запити вирішую у власній практиці. І переконаний, що для вас буде сьогодні багато практичного, корисного і прикладного того, що ви для себе можете відмітити, усвідомити і, як мінімум, побачити напрям, в якому рухатись для пошуку рішення по своїй ситуації. Отож, рухаємося до наступного слайду. До речі, такий формат переходить в парі, дуже тісно в парі із слайдами, адже я дуже уважно готуюсь до таких записів, адже є багато аспектів, так, того, як там проходила робота, які запити, яка специфіка і так далі. Для мене дуже важливо дати вам концентрат, максимально точний концентрат того, що ви можете для себе почути, зрозуміти і звідси прийняти певні рішення по своїй ситуації. Тому працюю тісно із слайдами, щораз буду до них звертатися, щось буду зачитувати. Головне, що має в результаті статися, у вас має з'явитися ясність по тому, що ви впізнаєте в чомусь себе, і у вас буде розуміння подальшого кроку, що робити з ситуацією, яка вас не влаштовує. Отож, поїхали до наступного слайду. Переходимо. Так, перше я почну з реального кейсу і зачитаю зараз вам запит моєї клієнтки. Її звати Анна, і в свій час, коли ми розпочинали з нею роботу, вона проговорила наступне. Я розпочинала багато справ одночасно і не доводила їх до кінця. Я дуже емоційно реагувала на прояви інших людей стосовно моєї персони, спрямовувала свій фокус на зовнішній світ, а не на себе. Це прямі слова Анни. Ймовірно, ви в цьому вже могли впізнати щось із власного досвіду. І давайте розберемо, що за цим запитом детальніше стоїть. Я виписав спеціально тези, да, це теж цитати Анни, які на початку нашої співпраці, зокрема на першій нашій сесії, на першій консультації, вона озвучувала. Ось що вона сказала про свою ситуацію. Я дуже емоційна, що часом мені дуже заважає. Хапаюсь за багато справ одночасно і не можу довести до кінця. Потрібна структурність та впорядкованість в голові. Розкласти все по поличкам, щоб це відповідало тому, що я роблю. Далі. Впорядкувати правильність постановки цілей. Наступний пункт. Всюди спішу і не доводжу до кінця. Багато чого вивчила, інформацію знаю, але впровадити в життя повноцінно не можу. Продовжуємо, це все цитати. Зрозуміти, що не допрацьовую та на що не звертаю увагу. Іноді з'являється відчуття колапсу в мені. Її зацикленість, починаю розбиратися, втомлююсь і здаюсь. Затягую та відкладаю реалізацію важливих для мене справ. Якщо ви помітили щось із даних цитат в своєму житті, поставте плюсик в коментарях. Зафіксуйте для себе, візьміть А4 чи візьміть блокнот. Те, що вам відкликається, можете прямо виписати це на папір, щоб ви чіткіше це не просто побачили, так, чи зрозуміли, щоб ви відчували те, в чому ви живете, бо ясність того, де, в чому ви знаходитесь, це перший крок до вирішення цих ситуацій, які вас не влаштовують. І ось так, от що детальніше проживала Анна і з чого ми, власне, розпочали нашу співпрацю. Далі хочу вам поділитися практичним досвідом з вами того, які можливі причини таких станів, таких дій, таких рішень, в яких свій час була Анна. І якщо ви впізнали себе в подібних ситуаціях, додивіться це відео до кінця, аби прояснити причини такої поведінки та намітити рішення для себе. Ви побачите сьогодні дуже чіткий дороговказ, як бути далі і що робити далі. В минулому відеокейсі ми говорили про сценарій уникнення конфліктів, а сьогодні розкрию
по суті, сценарії відкладання незавершення справ. Тут ключове слово сценарій, бо це певний тип поведінки, певний тип мислення, так, в якому люди, маючи подібний досвід, звикли жити, звикли приймати рішення, звикли будувати світ навколо себе. І це відбувається непомітно, тому що це їхня індивідуальна норма. Тобто для них це нормально так поводитись і так мислити, і так діяти. Але є одне але, є побічні результати, побічні наслідки, які вас вже не влаштовують, і ви в черговий раз, бачачи їх, вже кажете собі, я так більше не можу. Якщо ця фраза у вас все частіше починає звучати, прийшов час з цим розбиратися. І саме в рамках рубрики «Так, за лаштунками консультацій» от буду ділитися такими подібними кейсами, симптомами, тобто тим, що ви можете реально помітити в своєму житті, з чим ви стикаєтеся, і рекомендаціями до рішень, тобто вказівником, а що робити далі, як з цим бути. Отже, сьогодні ми працюємо так в контексті, така робоча назва, так, сценарій відкладання або незавершення справ. Що за ним стоїть? Давайте розберемо послідовно. Тут є три групи причин. Я прокоментую кожну з них, адже в групі є ще кілька пунктів, і для вас складеться цілісна картинка того, що стоїть за, так, як причина тих самих відкладань і перевантажень себе у справах. Тут дуже така показова ілюстрація. Ви бачите автомобіль, який просто от вже ледь тримається на колесах. Вважаю, що він зараз просто впаде. Настільки він перевантажений там вантажем. Ви бачите, скільки мішків. Там, мабуть, десятки їх, якщо не... Ну, сотні, можливо, нема, але десятки так точно. І в цій ілюстрації можна помітити іноді себе, коли ви перевтомлені, коли ви вже виснажені, і ви в той момент ви не розумієте, що з цим робити. Як так можна було б по-іншому? Давайте подивимося, що ж стоїть за причинами таких станів і таких обставин. Перша причина в рамках того, чому ми перевантажуємо себе десятками справ. Люди бувають гіпервідповідальні. Гіпервідповідальність – це коли людина бере на себе більше, ніж вона може. На це є, звичайно, свої причини. І діючи так, вона виконує ті справи, які їй насправді потрібні, або які вона могла б зробити для інших. Але разом з цим вона робить набагато більше, навіть те, що їй вже не потрібно робити. Звичайно, від цього є певні бонуси, бо коли я щось роблю для інших, то я можу від них отримати увагу, прийняття, що там ще є, як то слово вилетіло, похвалу, любов. Тобто це все можна в контексті уваги збирати там в різних позитивних оцінках в свій бік, в свою адресу. І, звичайно, в таких умовах працює цей сценарій робити більше, ніж я можу, викладатися наповну, навіть і не рахуватися з тим, що вже немає сил так діяти. І можна тут порівняти ситуацію, коли з фізичним перевантаженням, бо коли ви просто втомились і валитеся з ніг, то це дуже всім зрозуміло, бо всі були в таких обставинах. Але є ще ситуація, коли ви валитеся з ніг, тому що ви вже емоційно вигоріли, ви вже інтелектуально виснажилися і ще й фізично втомилися. Ну, такий цілий букет. Отже, ось перша причина – гіпервідповідальність. Ви берете на себе більше, ніж ви можете, і ви не можете зупинитися в цьому. Наступна причина – потреба в увазі, якої недоотримали в дитинстві. Перший, другий пункт в певній мірі пересікаються, так? Але разом з цим, другий, він більш конкретизує саме мотив, да, чому ви починаєте брати на себе більше, ніж ви можете. В другому випадку це конкретний мотив уваги від інших, а в першому випадку тут ще додається ваша схильність природня, це ваша природня відповідальність. Бо є люди, які не можуть зробити погано від природи. Якщо ви пізнаєте себе в цьому визначенні, вітаю вас, ймовірно, присутня гіпервідповідальність. Бо будучи відповідальними від природи, додається мотив так бути зручними, цікавими чи важливими для інших, і ось ви отримуєте таку склейку. Далі, наступна причина – незнання своїх потреб та цілей. Коли ви не знаєте, що вам насправді потрібно, що досягати, чим займатись, ви робите дуже багато невластивого собі і непотрібного собі. Тобто, якщо взяти, умовно, 10 справ уявити, то з них, не знаючи себе до кінця, з тих 10 справ ви можете робити більше половину або більше
які вам насправді не потрібні, але ви витрачаєте час, енергію, ресурси різноманітні, гроші і так далі. Тобто, по суті, ви займаєтеся не тим, що потрібно, і це просто забирає частину вашого життя. Доки ви не маєте здатності розрізняти, ось це моє, це не моє, цим я буду, цим не буду займатися, не маючи таких орієнтирів, складно буде фільтрувати, а отже, дуже висока ймовірність, що ви беретесь за те, що вам насправді не потрібно, через незнання того, що потрібно. Наступна причина – показати та довести свою значимість. Ну, коли я взяв на себе щось важливе, чогось багато, я щось можу, я ще там молодий, молода, ось на що я здатен, ось, ну, тобто, от, розумієте, да, це такий підхід, який в першу чергу піднімає оцінку свою в своїх очах і свою оцінку в очах інших людей. Я значимий, я щось можу. Давайте я ще візьму. П'ята причина. Відволікти від себе від неприємних станів та думок. Дуже часто люди, потрапляючи в неприйнятні для них обставини, емоційно складні, вони вдаряються в трудоголізм, тобто вони настільки себе завантажують роботу, щоб не думати про те, про що насправді потрібно подумати, вирішити і піти далі. Вони це все відкладають, прикривають, і в той час перевантажуючи себе роботою. До речі, трудоголізм – це річ, яка з часом викликає залежність. Далі. Шоста причина. Не дозволяємо собі відпочивати. Часто стикаюся в роботі з тим, що люди вважають відпочинок за розвагу, а зараз не до розваг. Або як я собі можу дозволити відпочити, в мене тут ще стільки справ, я тут такий відповідальний, така відповідальна, потрібно все встигнути і зробити. Тут може бути цілий мікс, так, причин. В даному випадку ми говоримо про те, що немає навички, звички, дозволу собі відпочити. Фактично відпочинок – це не розкіш. Так, іноді він може мати форму розваги, але це лише форма, може бути не обов'язково розвагою, так? Тому що відпочинок по своїй суті – це відновлення наших сил, нашої енергії, ми не можемо не відновлюватися. Сонце – теж вид відпочинку. Ви бігли, втомилися, присіли, відпочили, пішли далі – це теж вид відпочинку. Ми не можемо не відпочивати, нам потрібна підзарядка, відновлення сил. Це наша природня необхідність. Якщо собі забороняєте відпочинок або маєте його недостатньо, звичайно, ви будете перевиснажуватися і... Ось одна з причин. Сьома причина. Боїмось критики та осуду. Сказати ні, відмовити, незручно, а що скажуть, а як подумають. І багато-багато типових от подібних причин стримують від того, щоб перестати брати на те, що вам насправді не потрібно. І продовжити себе перевантажувати. Восьма причина. Діємо під примусом обставин оточення. Теж близько до відмови, до нездатності відмовити. Разом з цим, одна справа відмовити, інша справа піддаватися впливу. Якщо ви піддаєтеся впливу інших, з одного боку не розуміючи своїх потреб та здібностей, з іншого боку, не маючи в досвіді відстоювання власної позиції. До речі, про це теж говорили в попередньому кейсі, раджу переглянути. До речі, посилання на нього буде ось тут, в куті. І, ну, по суті, це маніпуляція, яка для вас має деструктивний характер, тому що на вас впливають, ну, скажімо так, проти вашої волі, тому що ви робите те, що насправді би не хотіли. Наступна причина, дев'ята, намагаємося уникнути конфліктів. То, власне, тут 100% це причина, яку розкривав ще раз ось тут посилання на попередній кейс, чому ми уникаємо конфліктів, що насправді за цим стоїть. І коли постає питання, добре, я скажу, що не берусь за цю справу або за це завдання. Може бути конфлікт, а ну його, я не хочу мати конфліктів, якось я там обійду, згладжу, але проковтну, да, так наберу на себе ще, а ще одне, я кажу, пішла корова, хайдай таля, наша українська, так, українське прислів'я, чи приказка. І ми обходимо це, ми обходимо там, де потрібно відстоювати свої межі та свої інтереси, ми цього не робимо. Уникаємо конфліктів. Ось, друзі, причина, є ще десята, так, є десята причина, не вміємо та не знаємо, як можна по-іншому. Тобто, ми звикли брати на себе більше, ніж можемо, так от, по різних причинах, і в нас немає іншого досвіду. Це знаєте, ситуація із такого розряду, а що можна було по-іншому? Так, можна по-іншому. І якщо у вас немає цього досвіду, по-іншому, дуже складно перемкнутися, перейти на інший стиль мислення, прийняття рішень чи поведінки. Це просто іноді навіть страшно, хоча там може бути насправді краще, але страшно, тому що... А чому страшно? Тому що невідомо.
Я переконаний, в кожного з вас були ситуації в житті, коли ви йшли на невідоме, і ви думали, а як там буде, а що там станеться, як це все вийде. А раптом виходило все набагато краще, ніж є зараз. І ви були такі, нарешті, от вся ясність з'явилась, мені так вже тепер легше стало. І слава Богу, що я це зробив чи зробила, тому що стало набагато краще. Оце невідомість, вона іноді стримує, коли ми не маємо іншого досвіду, як можна діяти ще. Ось така галерея, так, 10 причин, чому ми перевантажуємо себе десятками справ. Це одна із граней тої ситуації, коли ви перевантажені і через це ви відкладаєте на потім, уникаєте чогось. Йдемо далі. Є наступна група, яку важливо розібрати. Це група, чому не завершуємо справи. Тобто одна справа, що ми себе перевантажили, а тепер, коли ми маємо справи, чи то в стані перевантаження, чи просто набір важливих справ, ми можемо їх не завершувати. Що за цим стоїть? Перша причина. Модель уникання успіху. Дуже багато людей, відносно там велика кількість людей, уникає успіху, тому що це теж елемент невідомості, немає досвіду, немає розуміння, що там робити, як там бути, як з цими питаннями справлятися, а як вирішувати проблеми нового рівня. Ніхто не показав, не розповів, не навчив. І простіше бути тут, де я є, бо тут все ясно, то зрозуміло. І так не дуже комфортно, так не вистачає ресурсів, але немає страху. Бо там нові виклики, там нові ризики, там більша ціна помилки, там більша ціна конфлікту. Як кажуть, да, вище заберешся, та й високо вище буде падати. Так є ризики помилки, вони є на всіх рівнях. Ну, але якщо ми говоримо узагальнено так, то взагалі можна виділити ставлення людини таке, що вона уникає успіху, тому що там щось є таке, що вона для себе бачить як невідоме, як потенційно небезпечне. І звичайно, що якби це було в досвіді, було б набагато простіше переходити на новий рівень. Цього немає, тому будемо уникати. Друга причина, чому ми завершуємо справи, не вистачає сил енергії. Тобто ми вже виснажились або АТО ще й вигоріли. І просто фізично чи вже емоційно, інтелектуально не вистачає ресурсу закінчити те, що ви почали. В першому випадку можете почати і не піти далі, тому що ж ступор, блок, там потенційна небезпека, а тут вже немає палива їхати, нема на чому їхати далі. Третя причина – не свої потреби, цілі, задачі. Тут особливість її в тому, що коли ви на шляху до потрібних рішень бачите проблему, складне рішення, яке потребує складного рішення, ви просто на неї не йдете. Бо коли ви займаєтеся не своїм, зазвичай люди, які заходять в справу, яка не їхня, вони просто дають задню, як тільки виникають складнощі, труднощі чи проблеми. Бо займаючись не тим, аби рухаючись не до своїх цілей, вирішувати складні завдання – це дуже великі ресурсозатрати. У вас не буде на них віддачі. Ви витратите фізичні сили, емоційні, інтелектуальні, можливо, фінанси. Ви не отримуєте віддачі, тому що ця справа не ваша і ціль не ваша. Ви просто витратитеся безповоротно. І можете спостерегти, що люди, які чи свого досвіду, люди, які займаються не своїм, вони не проходять далі по кар'єрі. Є певна межа, до якої вони доходять і далі зупиняються. Наступна причина – не свій, відповідний вашим здібностям вид діяльності. Тут ми вже говоримо конкретно про здатність чимось займатись. Вона напряму впливає і до моменту вирішення проблем, і до наповнення від самого процесу. І коли ви займаєтесь справою, наприклад, заради грошей, і там раптом стається так, що там немає грошей, криза, щось сталося з компанією, щось сталося з партнерами, будь-яка причина, так, яка призводить до того, що цей вид діяльності перестає давати дохід, ви в ньому не зможете затриматися. Там немає головного, що вас мотивувало хоч щось робити. А коли у вас є радість від процесу, в тому числі, це не єдина причина, це в тому числі, звичайно, ви з набагато більшою ймовірністю будете рухатися далі і вирішувати непрості ситуації. І ви будете радіти від самого процесу, а не тільки від результату. Це важлива умова займатися справами в довгому періоді, тому що ми не можемо досягти чогось великого, займаючись справою, будь-якою справою, дуже короткий період. Потрібен час. Чому? Потрібно розвинути навички, розвинутись самому, розвинути своє мислення, і тоді можна досягти чогось великого. Якщо цього немає часу, є короткі відрізки, перескакування зі справи на справу, то є їх незавершення і, відповідно, постійне метання.
Далі п'ята причина. Чому ми не завершуємо справи? Ми можемо бути в стані розфокусованості і є так звані відволікаючі фактори. Ну, по-перше, може бути так, що ми не організували свій робочий простір. Шум, вас відволікають, ви самі відволікаєтеся, ви не, наприклад, наш мозок, щоб повноцінно включитися в вирішення будь-якої справи, йому треба мінімум 20 хвилин розгону, 20 хвилин, а потім він доходить до свого піку продуктивності в певному питанні. Якщо ви не маєте там 40-45 години, півтори години часу виділяти на якісь певні справи, ви можете просто не дотягувати в рішеннях, в продуктивності своїй. А вас ви можете відволікати. Будь-яке перемикання – це втрата енергії. Це втрата енергії. Тому це, з одного боку, навичка ваша, з другого боку, це здатність організувати робочий простір, щоб вас не відволікали. Якщо цього немає, ви можете занадто багато витрачати зусиль, настільки багато, що доходячи до більш складних викликів у своїй справі, просто зупинятися і не йти далі, тому що здатність їх вирішити, ну, її не вистачає. Шоста причина – не вистачає внутрішньої сили, наміру реалізувати свій вибір та рішення. Під наміром розумію усвідомлення свого мотиву. Якщо ви не розумієте, не усвідомлюєте, навіщо вам це потрібно, навіщо, який сенс цим займатися, то теж надовго з високою ймовірністю вас не вистачить. Бо будь-яка справа має свої складні етапи, знову ж таки, і ви не зможете їх пройти, не розуміючи, навіщо. Багато справ невідомо, як вирішувати. Немає відповідей, як робити, чи немає навичок всіх, чи немає всіх інструментів чи ресурсів. При цьому, розуміючи, навіщо, ви завжди знайдете спосіб, як. Тому, знову ж таки, доходячи до певного рівня складності, не розуміючи сенсу, даємо задню або просто залишаємо. І сьома причина, чому не завершуємо справи – низька самоцінність. Це мається на увазі. Я не такий, я не така, я не зможу, я не вірю в себе, це не по мені, це мені не по плечу, ну і так далі. Тобто будь-які слова, вирази про себе і в свою адресу, які вас блокують і штопорять рухатися далі. Ви берете на свій рахунок свою нездатність щось вирішувати і до чогось досягати. Відсутність навички діяти регулярно. Без регулярності ми не можемо досягти ні великого, ні завершити більш об'ємні справи. Одне діло – це короткий якийсь цикл, так, чи процес, а інша справа, коли вам потрібно займатися місяцями чи іноді роками великою справою, досягати великих цілей – це великі часозатрати. Якщо у вас немає навички діяти регулярно, ви будете робити це через раз, потім це призведе до неуспіху, до відсутності результатів, це призведе до демотивації, і ви кажете, ай, та ну його, щось мені не виходить. А за цим може стояти відсутність навички діяти регулярно. Ось вам, будь ласка, приклад. Так, це був блок «Чому не завершуємо справи?». І третій блок, який ми сьогодні розберемо в рамках даного кейсу, це які умови потрібно створити для завершення справ. Тут є теж набір конкретних пунктів. Пункт перший – виявити свої цілі з попередньо виявлених потреб. Цілі не придумуються, цілі виявляються, бо ви є носіями цих цілей. Ви відчуваєте, що ви хочете. Це проявляється зазвичай через бажання. Бажання – це така перша усвідомлена фаза розуміння, чого вам потрібно в житті. Коли ви усвідомлюєте потребу, це щось глибше за бажання. В своїй роботі ми з клієнтами робимо такі речі, тобто ми виявляємо індивідуальні потреби, які, власне, і є причиною того сенсу, да, до чого йти, чого прагнути в житті, то вам набагато простіше і швидше робити вибір, чим займатися і куди рухатись по житті. Тому коли ви знаєте свої цілі, ви їх виявили з потреб, вам легко обирати, куди йти далі, чим займатися, чого досягати, чого прагнути. І коли є оця відповідь «навіщо», ви справитеся з будь-яким «як». Друга причина, яку умову потрібно створити, це навчитись керувати своїми ресурсами. Енергія, час, гроші в тому числі та інші ресурси, які ви використовуєте в своїй справі чи в своєму житті. Якщо ви не вмієте керувати ресурсами, то ви не зможете ефективно їх організувати, особливо коли потрібно буде збільшувати темп, будуть складні виклики в житті, коли у вас буде брак ресурсів. Це все про вашу ефективність. Якщо ви не керуєте ресурсами, то ви ними не розпоряджаєтесь. Отже, буде розпоряджатися хтось інший. Далі. Третя причина – відповідати за себе. По суті, це про відповідальність.
що я можу, на що я здатен чи здатна, які навички мені потрібно розвинути, і не дивитись на ті перешкоди, які виникають зовні, чи в інших людях, чи в ситуаціях, чи в країні. Так, вони мають на нас вплив, але вони не визначальні в нашому житті. Ми вирішуємо, що ми можемо, що ми не можемо. Якщо не вистачає навички, не вистачає чогось, щоб досягти бажаного, займіться цим, створіть це, розвиньте це в собі. Тобто, включіть відповідальність наповну. Далі. Вмійте розставляти пріоритети, усвідомлювати, що важливо насправді, та відсікати зайве. Неможливо розставити чіткі та вірні пріоритети, якщо ви не знаєте своїх потреб і бажань. Тому що, знову ж таки, вони являються індикаторами, на що ви будете завжди орієнтуватися і звертати увагу. Тобто, да, як такий чіткий набір орієнтирів. Коли ви опираєтесь на свої потреби, розставляєте пріоритети, ви просто будете, вам не потрібно змушувати себе до чогось. Ви будете просто відсікати зайве, те, що не входить в ваші інтереси. І будете, як наслідок, займатися тим, що потрібно. Тут нема примусу, тут не потрібна дисципліна насправді. Більше того, я вам скажу, що в моєму розумінні дисципліна – це відсікання зайвого, це не боротьба, це не примус. Усвідомте свій мотив, і вам не треба буде себе перемушувати жодної хвилини в своєму житті. Боротись або створювати. П'ятий пункт. Знайти справу життя, основний вид діяльності. Коли ви краще пізнали себе, знаєте свої здібності, то вам легше вибирати, чим займатися по житті. Тому що, займаючись своєю справою, тобто йдучи по шляху своєму життєвому, ви будете максимально реалізовувати свої таланти і розкривати свій потенціал. І від процесу будете радіти, і від результатів. А значить, будете завершувати те, що розпочали, тому що сам процес вам вже цікавий. Ви не можете не робити. Ось одна з генеральних умов, як можна завершувати великі проекти свого життя. Шостий пункт. Помітити, усвідомити та замінити обмежуючі переконання. Є речі, які ми не помічаємо в житті, якими керуємося, які ми назбирали ще починаючи з дитинства, від батьків, від близьких, тому що вони нам показували якийсь світ, вони нам показували приклад, вони нам передавали свій світогляд, свої переконання і в те, що вони вірять. Ми це все гарно дуже записували собі тут в голові, на рівні нашого несвідомого мислення. І потім це стало основою, якою ми керуємося вже в своєму дорослому житті. Якщо ви не помічаєте в своїх переконань, друзі, а вони є у всіх, то ваші переконання керують вами. Доки ви їх не помітите, доки ви їх не усвідомите, нічого не зміниться. Ваші переконання будуть далі керувати вами. Тому, усвідомивши їх, ви отримуєте керованість, контроль над своїми виборами і своїми всіма рішеннями. Де і як себе поводити, і до чого прагнути. Сьомий пункт. Бути незалежною людиною, вміти проявляти авторську та дорослу позицію. По суті, це вміння та здатність робити вибір і приймати рішення. Неможливо це зробити, не знаючи переконань, не знаючи потреб, не знаючи здібностей, не знаючи в кінці кінців себе. Бо те, що ви знаєте про себе, це ваш внутрішній стержень, ваш орієнтир, з яким ви щоразу звіряєтесь, йдучи по житті. Без цієї звірки з собою ви не зможете проявити авторської позиції. А отже, будете вимушені приставати до позицій інших людей, досягати цілей інших людей, знаходитися в справах інших людей. Це тоді не ваше життя виходить. Восьмий пункт. Вміти планувати, ділити велику ціль на етапи. Це одна з моментів, яку іноді можна помітити, коли люди кажуть: ну, я навіть не знаю, звідки підійти. Генеральне прибирання, генеральний ремонт, величезна ціль, там, велика покупка, велике досягнення. Ну, таке воно масштабне, що не знаєш, з чого почати. Поділіть на частини. І сплануйте свій перший крок. До речі, одним з критеріїв якісного і дієвого плану є наявність першого зрозумілого кроку, який можна зробити вже і тут, і зараз. Якщо ви склали план, і там немає першого кроку, який можна вже реалізувати з тим, що у вас є, Це план неробочий. Змінюйте план. Бо якщо ви не почнете вже робити перший крок, то ви будете кожного разу відкладати. Бо щось вас лякає, щось масштабне, щось незрозуміле. Поділіть на частини, все буде виглядати зовсім з іншого ракурсу для вас. І дев'ятий пункт. Вміння діяти регулярно. Знову ж таки, регулярність – це навичка, яку можна і потрібно розвивати, не маючи цієї навички. Знаєте, це як от є спортсмени, які біжать короткі і довгі дистанції. Так? Спринтери і марафонці. Якщо ви
звикли бігти коротку дистанцію, і вас поставити на довго, ну, вам, м'яко кажучи, буде не по собі. А життя – це довга дистанція. У нас немає вибору. Це в спорті можете вибрати. Ну, і мені виходить бігти коротко. Ну, добре, ставай сюди на 100-метрівку. Життя – це не 100-метрівка. Життя – це марафон на 42 кілометри. Можливо, навіть кілька марафонів. І без регулярності ми не можемо прожити його так, як би ми хотіли, належним чином. Тому регулярність – дуже важлива навичка в нашому житті. Ось, друзі, набір, так, 9 пунктів умов, які потрібно створити для завершення справи. І ці всі речі, і перший, другий, третій блок ми з Анною пропрацьовували на персональній роботі. Тому що ми з нею працювали саме в персональній сесії. Кожен з цих пунктів був в нашій роботі, і ми послідовно проходились по кожному з них. І в плані того, щоб усвідомити, з чим вона керувалася, наприклад, переконання обмежуючи. І в плані краще розуміти себе, опиратись на себе при здійсненні вибору. Я далі поділюсь, який відгук вона залишила, і ви зможете з нього, власне, побачити, що багато з цих пунктів, які зараз були озвучені, там реалізовані. Давайте рухатися далі. З власного досвіду помічаю, що багато хто з нас знає ці моменти, але чомусь не використовує їх у своєму житті, або ж не знає, як це зробити самостійно. Це, знаєте, з серії, що все знаю, але нічого не роблю. Це не тому, що ви погані чи щось у вас не так. Ні. Є багато речей в житті, де потрібен тренер. Недаремно ж так, немає спортсменів, які стали чемпіонами світу чи олімпійськими чемпіонами без тренерів. Є речі, які самостійно реалізувати неможливо. Наприклад, мислення свого ми не бачимо. Потрібна зовнішня свідомість, професійний зворотній зв'язок, які допомагають краще зрозуміти, а в чому я живу, як я мислю, в яких переконаннях я живу, яка моя особиста норма, яка для мене непомітна. А вона мені продукує щораз результати, які мені вже ось тут стоять. Це про мислення. А коли ми говоримо про пізнання себе, про навички нові, про ту саму регулярність, це вже про елементи тренерства. І в сукупності, так, оця професійна підтримка супер дає можливість здійснити перехід. Самостійно це зробити, ну, м'яко кажучи, важко, а то й неможливо. Тому це не лише підтримка в процесі, це ще й завдання темпу і напрямку руху в цьому переході. Скажу одне, знати – це лише частина справи. Важливо вміти застосувати ці знання і зробити це вірно, правильно, щоб це працювало. Бо багато речей можуть бути вам інтуїтивно привнесені в життя, і, скажімо так, м'яко кажучи, з похибкою. В свій час займався єдиноборствами і ще в студентські роки. І там ми ставили удари, техніку ударів. І дуже важливо було на початках робити це повільно, щоб техніка була максимально точна і чітка. Бо якщо ми робимо повільно, гарно виставляємо техніку удару, техніку бігу, техніку там, гри в теніс, чи волейбол, чи футбол, немає значення. В кожній грі є своя техніка. І всі, хто будь-чим займався, чи, наприклад, танцями, що ви починали? Перші найпростіші рухи. Ви виставляли техніку. Тоді, коли ви поставили базову техніку, можна збільшувати швидкість і ускладнювати вже свої рухи. Так само тут, коли ви щось побачили і приносите в своє життя, ви це робите приблизно. Тобто ваша техніка не чітка. Коли є хтось, хто керує процесом, тренер, який каже, от тут добре, от тут трішки так на бік посунься, і тоді буде чітко, чіткий рух. Ось що потрібно для того, щоб максимально швидко і ефективно це впровадити в своє життя. Чітка техніка, інструменти і техніка. Далі, тепер хочу поділитися з вами, власне, самим відгуком Анни, бо ми з нею пройшли тривалий шлях, ми повернули фокус уваги на її особистість, пропрацювали навичку слухати себе, бути в контакті з собою, відчувати себе, чого вона хоче, які в неї потреби виявили, які її здібності виявили. І це стало основою, фундаментом, щоб не відкладати на потім, а жити зараз, тут і зараз проживати своє життя. Анна написала мені через 6 місяців повідомлення, я зараз вам його зачитаю. Тобто, як вона для себе сформулювала те, що вона досягла так в результаті нашої співпраці. Ви зараз бачите на екрані цитату. Зараз зачитаю. Зараз я направляю увагу на себе і не чекаю схвалення моїх дій від інших людей. Я слухаю себе, я навчилась жити зараз, а не відкладати на потім. Я вмію проживати емоції і фіксувати їх. Я дякую собі і насолоджуюсь з вдячністю всім, що я маю. Я розумію, де мої сильні сторони і де слабкі. І я не тікаю від себе.
Це перший повідомлення, перший відгук. Є ще друге повідомлення. Доброго дня, на сьогодні я проживаю у своїй власній оселі. Тобто сином проживання оплачує держава. Анна в Німеччині. Так вона виїхала в зв'язку з війною. Але 2 місяці з моменту переїзду я мешкала у знайомої. То були складні часи, і ви дійсно маєте рацію, що буденне життя затягує. Мої напрацювання з вашою підтримкою працюють на мене. В мене змінилося оточення, я люблю речі, які раніше не любила. Я жива і я живу. Коли людина знаходиться в такому стані, вона не може не робити те, що їй важливо. Тому що вона, по-перше, знає, що їй важливо, і їй радісно цим займатися. Вона дійсно живе в моменті, вона кайфує від того, чим займається, вона кайфує від результатів, від свого стану зарядженого і від готовності діяти в кожен момент. Ось, будь ласка, так, реальний кейс, який починався з того, що Анна розфокусована була, відкладала справи, була перевантажена. Ми сьогодні з одного боку підсвітили, які причини такого стану, а зараз ви бачите, як, до якого стану можна прийти, так, вирішуючи ті блоки, які ми розбирали як причини відкладання та перевантаження. Тепер про рішення. Друзі, якщо ви себе впізнали в цьому кейсі, в тих причинах, для вас є можливість зробити наступний безпечний крок. Що я записую даний кейс, щоб ви могли впізнати себе тут. Якщо вам відкликається те, про що йшла мова, і ви готові змінювати щось в своєму житті, то другий крок вас буде для вас абсолютно зрозумілим і безпечним. Це просто подивитися 2 безкоштовних вебінари. Можете один, можете 2, як ви для себе вирішите. І тут ви для себе на цих вебінарах, я маю на увазі, відкриєте чітке розуміння, що потрібно для себе в житті привнести, щоб вирішити те, що вас вже перестало влаштовувати і в діях, чи в особистому, чи в ділому житті, чи в ваших результатах. Бо на цих вебінарах я детальніше розповім про програму «Внутрішня точка опори» і її можливості для вас. Це якраз той концентрат рішень, який я заклав весь досвід свій життєвий. І, до речі, за останній рік я провів 307 індивідуальних сесій, і це був фінальний етап, який був необхідний для того, щоб сформулювати програму «Внутрішня точка опори». Це набір, комплексний набір рішень, який дає вам можливість позбутися того, що вам створює дискомфорт у вашому житті. Створити нове, те, що вам важливо мати в житті. Те, що, можливо, відкладали і, можливо, навіть не знали, що почати і як зробити чи досягти. Тому ці 2 вебінари – це важливий крок до свого головного рішення. Але я розумію, що це рішення непросте. Важливо дозріти до цього рішення. І важливо, щоб прийшов ваш час. Якщо ваш час не прийшов, не потрібно себе силити чи змушувати там щось в житті змінювати. Відчувайте себе, прислухайтесь до себе. Ви точно відчуєте, коли пора. І 2 вебінари, де буде і цінність практична, і розуміння наступного кроку, вам дадуть цю потрібну ясність. Давайте розберемо, що саме там буде розглянуто. Перший вебінар, безкоштовний, так, називається «Дзеркальна стеля. Як подолати і перейти на новий рівень у доходах, статусі, стосунках за 3 місяці». Що в результаті буде для вас цього вебінару? Перше, ви дізнаєтеся реальну причину, яка блокує отримання нових результатів. Друге, побачите, скільки ви насправді недоотримуєте із своїх можливостей. І третє, отримуєте дорожню карту відновлення свого ресурсного стану та переходу на новий рівень. Це головні результати першого вебінару, так, який називається «Дзеркальна сталь», який, власне, відображує і показує причини, які впливають на ваші ситуації, на ваші обставини, на вас, і не дають рухатися далі. Тобто таке відчуття, що ви ніби в щось вперлися, ви бачите, що там краще, ви бачите, що там те, до чого ви хотіли би прагнути, чого досягти, але щось не пускає, щось постійно стримує. Ви топчетесь на місці і не можете пройти далі. Тоді цей вебінар для вас. Наступний вебінар. Життя на повторі. Як вийти з буденності і повернути драйв та енергію в своє життя. Що тут в результатах? Перше, усвідомити, чому топчетесь на місці і не маєте сил діяти. Друге, дізнаєтесь причини та спосіб усунення внутрішнього ступору діяти. І третє, побачити, як вийти із справ, що поглинають з головою, і нарешті дозволити собі відпочити по-справжньому. Бо коли в цій рутинних повтореннях ви знаходитесь постійно, типовими справами займаєтесь і не можете зупинити цей цикл, а це, по суті, цикл, то і відпочинку там, як такого, повноцінного теж немає. Ось. Основні результати 2-го вебінару.
Ви можете як на них потрапити? Щоб на них потрапити, пройдіть за посиланням під відео, натисніть це посилання і ви прийдете в телеграм-канал. Натисніть кнопку «Старт». Натискання кнопки «Старт» буде значити, що ви реєструєтесь на ці вебінари. Тобто після вам прийде привітальне повідомлення, де буде вказана дата проведення вебінару і година проведення вебінару. Далі вам потрібно лише запланувати час і прийти, власне, на онлайн-трансляції. Ви там зможете і отримати корисну інформацію, і від мене зворотній зв'язок, тому що буде можливість ставити запитання. Ну і, власне, чітко для себе прояснити, чи підходить вам рішення внутрішня точка опори. Бо якщо прийшов час ваших змін, якщо відчуваєте, що я так більше не можу, то це саме той варіант, яким ви можете піти далі і перейти на новий рівень в вашому житті. Чого я вам і бажаю – переходу на новий рівень. Друзі, ми розібрали з вами черговий кейс із практики. Ми почали із реального запиту клієнтки з максимально точним формулюванням, які проблематики в неї були, з чим вона стикнулася і що вона хотіла вирішити. Ми підсвітили набір причин, чому це стається в житті, і завершили тим, що ви для себе могли побачити, як можна вирішувати такі кейси і до яких результатів можна прийти. І, власне, останній був крок наш – це озвучив для вас можливість рішення вашої ситуації, тому що вона по типу може бути схожа, але все одно в кожного своя унікальна особливість. І щоб вам побачити конкретно набір своїх рішень, я раджу робити наступний крок, приходити на вебінари. Це безкоштовно, по суті, нічим не ризикуєте, тому буду радий побачитись з вами в просторі безкоштовних вебінарів. До зустрічі в ефірі!